Дякую. Давайте перейдемо тепер наші мої, так, шановні колеги. Вони в автоматизованому режимі обробляли анкети, дві анкети, які заповнював кожен учасник конференції, який бажав висловити свої думки з двох тем. Перше, хто ж таки найкращий спікер? Dear colleagues, in automatic mode, our IT specialists proceed to our questionnaires from dedicated to the two questions. First of all, who is the best speaker? І друга анкета – це анкета, яка дозволила би нам бачити, як ми сприймаємо бібліотеку в кризовий час. Бібліотека кризового часу, університетська бібліотека – це про що? And second of our questionnaire, it's about how we perceive the library in the crisis stage. So, я, мабуть, дуже торжественно. Оця, I'm very solemnly to announce. У дуже гарному модному костюмі. In very beautiful modern costume. Шановні колеги, мені сьогодні випала велика честь представляти на нашому бібліотечному Оскарі, хто же є найкращим спікером на нашій конференції. I have, dear colleagues, I have honored to present in our Oscars nomination or our Oscar awards the best speaker of our conference. Було дуже багато доповідей, дуже багато доповідей. І we have a lot of presentation and of course. І, безумовно, смаки кожного з учасників теж мають свої особливості. І вони дуже-дуже розділилися. And taste of our participants also are different and divided into different opinion. Але давайте привітаємо Мелчер Мантіла. But our best oralist, best speakers is Мелчер Мантіла. Доповідь, цифрові знання, навички та застосування серед бібліотекарів та працівників бібліотек Асоціації бібліотек Мунпарласу. It's a representative of the representative from the Philippines with the topic of digital skills of the librarians of Montparnasse. Montparnasse. Sorry, yeah. Всього було 147 відповідей на анкети, 40 відповідей, а це 27,2% було віддано одній людині. So we have 147 votes and 40 votes from this quantity, it's more than 22%, it's a vote for. Я хочу запросити, якщо ви ще є Мелчер Мантіла, будь ласка, пару слів. So if for Dr. Mantilla, so Dr. Mantilla, if you are with us, so a few words, please. You are with us? Sure. Thank you very much. Thank you so much. Дуже вдячний, дуже-дуже. Open your camera, Melchor. Where are you? Open naman. Okay, sige, go. Так, він дуже вдячний, він більш нічого не каже, дуже вдячний. Все, ми ще раз вас вітаємо. Ну, спробуємо якось стимулювати такий прекрасний виступ.
Так, So так. we are thank you very much once again you. Okay, and next one. Ви на екрані бачите сформовану діаграму ваших відповідей. So we can see in our screen the diagram of your what of your answer for our questionnaire. Ну, це вже історія. Це вже відбулось. It's a history. It's already done. Тепер давайте подивимось на бачення всіх учасників конференції щодо того, університетська бібліотека в кризовий час. Це про що? So let's see the vision of our participants on university library in crisis time. It's about what? Якщо говорити про і українською мовою, і англійською мовою, то це про освітні електронні ресурси, це про відкриту науку, це про незламність, це про онлайн-послуги, бібліотерапію, мобільність, допомогу і технології. Ну і трошки менше про збереження, небайдужість. Okay, if we're talking about this word, so you can see in this slide, and in English and Ukrainian language, you can see the key word about the vision of university library. So it's about university library. It's about open science, open resources, help, educational resources, and another education and online services. Also, it's about unbreakable and a little more, but still about the preservation and about some importance and changes. Але я хочу додати, що всі доповіді, які прозвучали на нашій конференції, це сьогодні наші практики, наша сьогоднішня теорія, яка дозволяє нам сформувати і зрозуміти, де ми будемо далі в бібліотечному середовищі і на що нам потрібно звернути увагу. But all our topics that you can hear today, it's all about our practice and theory, and it's all about the place, our place in our development, and also the challenges and this point, some challenges that we are faced about. Ми з вами досліджували окремі аспекти в розвитку різноманітності середовища, справедливості і інклюзії, нові можливості щі, які штучного інтелекту, які бібліотекарі університетів можуть використовувати в майбутньому. Ми говорили про необхідність розкриття такого унікального скарбу в університетах, як дисертації. Ми говорили про відкриті освітні ресурси, зокрема про відкриті підручники. Це дуже важливо, враховуючи, що в Україні відсутні кошти на друкування нових підручників, це по-перше. Відсутня модель роботи традиційних комерційних видавців з електронними ресурсами бібліотек. Ми говорили, і головне, що це має такий же ж аспект україномовний. Нам потрібно, щоб в наших фондах було більше підручників українською мовою. Okay, we are talking about today about the different aspects of the development of the library's environment, artificial intelligence. We are talking about the needs of library and the need of disclose the dissertation, about the educational resources and open science. And speaking about educational resources, there also should
add that there are no funds now for printing the different educational books. And also, it's very important that we need the books in Ukrainian language. Ми з вами мали змогу прослухати, як повертаються бібліотекарі Сполучених Штатів Америки та університетів України до видавничої діяльності саме в аспекті створення відкритих підручників. We had the opportunity to listen to how the U.S. library and the Ukrainian library returning to the publishing service in the sphere of educational services. І ми розуміємо, що всі ці наші нові сервіси, вони будуються на цифрових знаннях і на цифрових навичках. We understand that our all new services build on the digital skills and digital knowledge. Ми говорили про розвиток соціальних мереж, які є необхідним елементом заботи, турботи і роботи бібліотеки, і говорили про театральні бібліотеки. So we talked about during our session, we are talking about the development of the social networks and the importance, and the social networks are the an element of the librarian works today. Ми з вами дослідили особливості роботи університетських бібліотек кожна в своїй країні, але також ми мали можливість прослухати про і зрозуміти, яка є на сьогодні міжнародна наша професійна діяльність. We have studied the peculiarities of the work of different libraries in different countries, including Ukraine, and understand the peculiarities of our professional activities. І управляє всіми цими аспектами. And the governance of all these aspects. Бібліотечна спільнота. Бібліотека знаннями в кризовий час, як конференція відбулася. The librarian community, so the librarian community manage all these issues. And so I should state that conference done. Я вам всім щиро вдячна. I would like to thank you, and I really great all of you. За дуже напружену роботу. For your work, very intensive work. Я дуже вдячна нашим партнерам, особливо доктору Елізабет Малабан. I'm very thankful for our partner, especially for Dr. Elizabeth Malaban, and I hope. І сподіваюся, що ровно через рік ми не менш таким поширеним складом, ми з вами зустрінемося. And I hope exactly 1 year later we are meet together in the same conference in the same platform. І слово Елізабет Малабан хоче щось сказати напослідок. And I give the floor to Elizabeth Malaban for the some short speech. Yes, so good evening to all. So as we wrap up this productivity day of UNILEB NSD 2023, I want to extend my big thanks to all of you, especially Dr. Tatiana. So this conference is not just an event. It is a part of our ongoing international community outreach. I believe that part of participants' fee will go towards supporting librarians who had faced difficulties during the war. I'm talking the librarian from Ukraine. So our hope is that
the connection between our university and Ukraine will not only endure but flourish. So, and we look forward to another day of enriching discussion. Rest well, and let's continue this connection in the days or years to come. So thank you so much. Дорогі учасники конференції, на завершення нашої, як підбиття підсумків нашої конференції, я хочу сказати, що це була не лише наукова конференція чи площадка для обміну думками, це була частина частинка нас самих. Я хочу сказати, що ми дуже підтримуємо Україну, всім серцем з Україною. І що сподіваємося, що в найближчому майбутньому ми зустрінемось і продовжимо нашу роботу разом і досягнемо кращих результатів. І дуже вдячний пані Тетяні і всім організаторам цієї конференції. Щиро вдячна ще раз за можливість прийняти участь. Дякую. Я наостанок. Хочу виразити захоплення роботою айтішників Центру веб-менеджменту. Also, last words. I would like to say my passion for the work of IT specialist of our unit center. Які в умовах постійної от ракетної небезпеки 5 разів лише за сьогодні оголошувалась повітряна тривога в регіоні. Вони справились зі всіма проблемами. Честь і хвала їм. They work under the circumstances of the danger of rocket of missile danger under these circumstances. Only today it was the 5th time of air alert, but IT specialists continue their work, and thank you very much for that. І безумовно, я хоча я нібито дуже зацікавлена особа, але я захоплююсь роботою свого колективу, своєї бібліотеки, які, неймовірні. Кожна по-своєму, кожна в своєму напрямку, але саме завдяки їм відбулася конференція. Колеги, дякую. Also, I would like to say a big thanks for my colleagues, teams for this great work. I admire for you guys. Very thank for you. Because without you all, dear teams, this conference can't be. І безумовно, всі ми з вами відчули, якою напруженою, якою творчою і якою висококваліфікованою є робота наших перекладачів. Софія Жеребчук, Кристина Галустова і Румянцева Аріна. Щиро вам дякую. З різних міст України, Київ, Запоріжжя і Дніпро. Але ви були на висоті. Щиро вам дякую. Also, I would like to thank you for the work of our translator. You all felt how intense the work of translators during this conference. So, Кристина, Аріна and Софія, very thank you for you. Всім щасливо до наступного року. До побачення. Бережіть себе. Дуже дякуємо вам, дуже дякуємо за